землю і знищуючи все, що тут ще живе. Тому це політичні репресії. Саме тому я тут, і ми будемо боротися, я попереджаю, ми будемо боротися за кожного члена нашої команди. Якщо вони думають, що хтось там може нас налякати, лякалка не виросла в них, щоб нас лякати. Тому ми будемо боротися і відстоювати кожного члена команди. Один за всіх і всі за одного. І попереджаю всіх прокурорських працівників, які сьогодні виконують політичні замовлення, фальсифікуючи проти членів радикальної партії кримінальні справи. Час розплати настане. Прийде час відповідати. Це служба зловживання владою. І сьогодні виходить, що та влада, яку народ дав Зеленському, вони використовують для зведення політичних рахунків. Замість того, щоб використовувати владу для розвитку країни, для процвітання. Подивіться, нагнали міліціонерів скільки. Нема вже злочинців в Києві, в Україні. Треба нагнати половину київських ментов для того, щоб від Ляшка і від моєї команди захищати ці кляті прокуратури. Ці політичні репресії, як ви кажете, почалися після того, як ви штовхалися з Герусом в аеропорту? Ні, ці політичні репресії почалися після того, коли в Україні до влади прийшов Зеленський. Зайдіть сьогодні на сторінку Зеленського. Подивіться, про що він пише. 40 хвилин тому він потролив Тимошенко, який начебто не дав солоденького. І жодної згадки, жодного співчуття загиблому командиру 128-ї бригади Євгену Коростельову і його родичам. Це людина, верховний головнокомандувач, яка знаходить час, щоб тролити політичних опонентів, давати команди фальсифікувати справи і водночас не поспівчувати рідним загиблого комбрига. Це показує, що сьогодні влада знищує політичну опозицію, зловживаючи і використовуючи правоохоронні органи. Як протистояти будете? Розумом. І розумом, і силою. Нас достатньо сил і розуму. Ви маєте на увазі, що таке сила? Так. Внутрішня сила. Відчуваєте, яка йде від нас? Так. Дякую. Все ж таки, вашої партії немає зараз у парламенті. Тобто, з чим ви пов'язуєте ось такі, як ви говорите, політичні маніпуляції з боку прокуратури? Нашої партії немає в парламенті ненадовго. В наступних виборах будемо обов'язково. Більше того, я вважаю, що сьогоднішня влада, яка не має мандату, кредиту, довіри від громадян на продаж землі, не має права продавати землю, приймаючи закон. На вибори йдіть з програмою продажу землі. І якщо люди вас підтримають, тоді беріть, проголосовуйте цей закон. Тому я вважаю, що єдиний вихід із цієї ситуації – легітимний, безкровний, відповідно до закону – це дострокові парламентські вибори. І хай кожен піде на ці вибори із чесною програмою, а не брешуть перед виборами про безплатні тарифи для пенсіонерів. Он зараз пенсіонери 20-го числа получать платіжки удвічі більші. Побачимо, як ці люди будуть реагувати. Перед виборами брешуть про безплатні тарифи, про безплатну медицину, про підвищення зарплат вчителям. Сьогодні що розказують? Багато в Україні вчителів, тому треба закривати школи. Вони ж не вчили Бісмарка. Німецький залізний канцлер Бісмарк казав, хто не будує школи, буде будувати тюрми. Так от вони економлять на освіті наших дітей і хочуть посадити всіх, хто проти них, у тюрми. Ми будемо проти цього боротися. І політична наша позиція, за яку ми сьогодні страждаємо, робить нас тільки сильнішими. Ми не боїмося. Це ключове, що нас відрізняє від них. А вони нас бояться. Бо якби вони нас не боялись, вони б не фальсифікували справи і не використовували репресивний механізм держави для зведення рахунків з політичними опонентами. Дивним чином якось почали діставати ці справи от проти вашого соратника, проти вас, усе після ситуації з Герусом. Як ви думаєте, це може бути пов'язано? Герус – це ворог України. Це диверсант, це терорист, який працює в інтересах країни-агресора. Мене звинувачують у тому, що я побив Геруса за його державну позицію. А в чому його державна позиція? Відкрити український енергоринок для країни-агресора? Знищити українську незалежність, українську енергетичну безпеку? Зупинити українські станції і залишити українських шахтарів, енергетиків без роботи? Це державна позиція? Це антидержавна позиція, за яку їх треба судити за державну зраду і посадити в тюрму. А сьогодні судять мене. І сажають мене в тюрму за те, що ми боремося і відстоюємо національні інтереси України. І хто це робить? Прокуратура, у якої більмо на оці, і вони не бачать державної зради в діях Геруса. Зате вони бачать склади злочину в моїх діях, Авір'янова, Скуратовського і багатьох інших наших побратимів, які ходять на допити, як на роботу. Вони намагаються, арештувавши мене, переслідуючи моїх однодумців, вони намагаються
помститись нам за нашу позицію і обмежити наші можливості для того, щоб захищати країну. Кажіть, ви вчора також принесли пакет документів до прокуратури, чи розглянули їх, чи відомим вам? Да, ми вчора вручили заяву про порушення кримінальної справи за державну зраду проти Геруса. Сьогодні мені адвокати повідомили, ця заява відхилена, кримінальна справа за державну зраду проти Геруса не порушена. Це означає, що правоохоронні органи своєю бездіяльністю, халатністю є співучасниками злочину в державній зраді, в ослабленій Україні, у тому, що сьогодні Україна фактично стає заручницею Росії. От що роблять наші так звані правоохоронці. Вони сприяють у вчиненню державної зради і в ослабленні України. Тому що хто керує спецслужбами? Скоморохи з 95-го кварталу. Тому вони нічого не роблять, ці шути горохові. Який матиме вплив ця ситуація із вашій справі і справі вашого колеги, можливо, на репутацію? Тобто з якою метою зараз це все відкривається? Якщо ви говорите про репутацію Геруса, яка в нього репутація? Диверсант, і терористичний агент Росії, який працює в інтересах країни ворога. Я не закінчував інститут благородних дівиць. Я навіть не дартар'ян. Тому коли я бачу ворога, а всі, хто проти України, це мої вороги, я не буду йому предлагати вийти на дуель. Чим зможу, тим і замочу. Тому що кожен ворог України повинен бути на одному місці, на кладбищі, а не носити мандат народного депутата, получати гроші українців і зраджувати українців. Через таких ворогів, як Герус, гинуть найкращі українські сини і дочки, як комбриг 128-ї бригади Євген Користельов. Тому що через закон, який прийняв Герус, виводяться мільярди гривень з України, ідуть до російського бюджету на фінансування російської армії. І та міна, на якій підірвався герой Користельов, можливо, вона була виготовлена із грошей, виведених з України. От чому я проти них. І мене не цікавить їхня репутація. Я того Геруса не знаю і знати не хочу. Але я нікому не дам грабити країну і робити її слабшою. І діяти проти національних інтересів України. Щодо репутації Зеленського, його репутація закінчиться тим, що він почав. Грав хером на баяні, туди ж і повернеться. Олег Валерійович, про що сьогодні клопотати в суді будете? Я ні про що не збираюсь клопотати в суді. Я вимагаю від суду порушення кримінальної справи за державну зраду проти Геруса. Можливо, хочуть завадити ваші партії також погіршити репутацію, я так розумію, це мали на увазі. Нашій репутації вже нічого не завадить, не переживайте за мою репутацію. Знаєте, як у дружини Цезаря, репутація поза всякими підозрами. Тут йдеться не про репутацію, в політиці важко, знаєте, бути білим і пухнастим. Я намагаюся бути чесним і справедливим. Оце те. Але що намагається завадити, це взяти участь мені у наступних виборах. Це правда. Тому що вони хочуть на мене повісити судимість по сфальсифікованій справі, щоб обмежити мої конституційні права бути обраним президентом України чи народним депутатом України. Це їхнє завдання, їхня мета. Це завдання виконує напряму генпрокурор Рябошапка, який особисто, я знаю, віддає команди порушувати кримінальні справи. Я радив би генеральному прокурору Рябошапці тратити час не на мене, а потратити час на свого батька, якого він вигнав з хати, і сьогодні його батько бомжує на 1500 гривень пенсії, і вимушений батько генерального прокурора звертатися до суду, щоб син йому виплатив гроші на ліки і на проживання. От яких аморальних типів, які забули заповіді Божі, у тому числі про те, щоб дбати про батьків своїх, які аморальні типи сьогодні керують країною. Якщо він рідного батька, генпрокурор, вигнав з хати, пенсіонера батька, що він може зробити для українських людей, для українських пенсіонерів, для української молоді? Грабителі, терористи і диверсанти, які сьогодні працюють на ворога. А нас намагаються знищити за те, що ми захищаємо Україну і не даємо їм можливості продати її з потрохами. Тому я, Олеже, я хочу, бажаю тобі сили і прорвемося. Все буде нормально. Я з тобою. І вся моя команда, наша команда. Дякую. Все буде нормально. Я зараз, на жаль, маю їхати до цього Бориспільського суду.